Anschlag scheint ein bisschen in meinem Leben. Колеги, добрий день. Я прошу вас займати місця. Я бачу, тут є ще вільні стільці. Будь ласка, не стійте, а проходьте, будь ласка, сідайте. Є у нас вільні стільці. Тут і перший ряд є. Будь ласка, і там є. У нас для всіх є місце. Будь ласка, приходьте. Є місце. Тут місце, там місце. Будь ласка, займайте місця. Будемо починати. Так, шановні колеги, добрий день. Я Ліна Кущ, перша секретар Національної спілки журналістів України і членкиня комісії журналістської етики. Національна спілка журналістів України виступає партнером Донбас Медіа Форум. І в рамках цього партнерства ми представляємо дискусійну панель, воркшоп «Як писати про полонених, правові та етичні аспекти». Загалом цього року ми сфокусовані на темі полонених журналістів як один із пріоритетів нашої спілки. І ви бачите тут в коридорах у фойє цього форуму фотовиставку, присвячену полоненим журналістам. Ця фотовиставка, ми презентували її цього року і хотіли би, щоб побачили також і учасники цього форуму. Крім того, ми представили сьогодні, ви бачили, експонати із музею війни. Це наша виставка, яку ми реалізували минулого року. І ця виставка також містить експонати, які належали полоненим нашим колегам. Або належать полоненим колегам, зокрема, там Дмитро Хилюк, Людмила Гусейнова. І також ми згадуємо про інших наших колег. Ми назвали цю панель «Як писати, що і як писати про полонених», маючи на увазі те, що я готова розповісти як про військовополонених, так і про цивільних полонених. Але зважаючи на те, що в рамках форуму є окрема панель про військовополонених, я планую сьогодні зосередитися більше на цивільних, темі цивільних полонених. Хоча я готова, як членкиня комісії журналістської етики, яка розробляла рекомендації із висвітлення теми полонених в українських медіа, я готова із теми, інші рекомендації теми, як писати про російських військовополонених, я готова відповісти і на ті запитання. Але я ж сказала, що основний фокус я хотіла би зробити на цивільних полонених, і я розповім, чому саме. Я хочу вам представити учасників сьогоднішнього воркшопу. Це Аліса Коваленка, членкиня правління СЕМА «Україна», кінорежисерка, наша колега, журналістка. Прошу, Аліса, зайняти це місце. І Олег Батурін, журналіст-розслідувач Центру журналістських розслідувань і «Новий день», журналіст-дослідник «Reconic Project Ukraine». Олег Батурін, прошу. У нас також повинен був бути, я маю це сказати, представник омбудсмена, але в останній момент від секретаря омбудсмена повідомили, що ніхто від них не буде, на жаль, тому правову базу розповім вам коротко я. І, шановні колеги, ми знаємо про те, що ми всі минулого тижня були приголомшені звістку про загибель журналістки Вікторії Рощиної. Це українська журналістка, яка загинула у російському полоні. Ми довго боролися за її визволення. Я не знаю, мабуть, такої інстанції, до якої ми не зверталися, і таких кабінетів, до яких би ми не стукалися. Ми зробили дуже багато для цього. Ми, як Національна спілка журналістів України, ми підтримували і підтримували зв'язок із родиною. І тут у нас є Наталія Назарова, координаторка нашого центру журналістської солідарності у Дніпрі, яка персонально комунікує
із батьком Вікторії. І саме завдяки цій комунікації ми дізнавалися першими про новини, на жаль, сумні новини. Ми будемо говорити про цей кейс також, тому що, наприклад, про те, що востаннє перед загибеллю Вікторії ми спілкувалися із батьком за 2 дні до загибелі Вікторії. На жаль, ті новини, які ми дізналися, вони були дуже сумними. І ми не отримали дозволу на те, щоб поширити цю інформацію. Це один із тих прикладів, коли ми, журналісти, дізнаємося щось важливе про полонених, але не маючи дозволу від сім'ї, ми не можемо про це розповісти. Тому випадок із Вікторією Рощиною, мені здається, це саме той привід, коли ми можемо на весь світ говорити про важливість визволення українських журналістів, а зараз щонайменше 28 українських журналістів перебувають у полоні. І це той привід, коли ми можемо говорити про те, наскільки важливо все-таки якомога ширше ділитися інформацією про те, в яких умовах перебувають цивільні полонені, зокрема журналісти. Чому ми вживаємо слово «полонені», хоча цього слова немає в українському законодавстві? Я хочу трохи поговорити про термінологію. Я з 2014 року як журналістка займалася темою українських, спочатку ми це називали заручники, тому що ми розділяли цивільних, це у нас були заручники, військовополонені, це були полонені. Я займалася цією темою з 2014 року, і зараз ми більше говоримо про те, що цивільні – це також полонені. Хоча формально в законодавстві це вважаються особи, які зникли безвісти за особливих обставин і або стали жертвою кримінального правопорушення, як це написано про деяких журналістів із Мелітополя в реєстрі МВС. Тому в законодавстві українському слово «полонені» стосовно до цивільних взагалі не вживається. А цивільні люди – це не комбатанти, і вони не можуть бути полоненими, вони не можуть бути включені до будь-яких обмінних списків, на відміну від військовополонених. І це правова така прогалина, тому що немає механізму, яким чином визволити цивільних із полону, тому що немає механізму обміну. Цивільні люди взагалі за міжнародним гуманітарним правом не повинні, окупанти не повинні їх захоплювати, окупанти не повинні позбавляти їх волі. Але ми знаємо, як діє Росія, що вона не зважає на жодні норми міжнародного права або жодні умовності у вигляді міжнародного права або національного законодавства. І тому визволення цивільних – це завжди питання домовленостей. На жаль, ці домовленості не публічні, на жаль, у нас немає якогось легального механізму, і все, що ми маємо, це зараз документувати це як воєнний злочин і чинити тиск на Росію і просити апелювати до наших міжнародних партнерів, щоб вони посилювали цей тиск на Росію для визволення цивільних полонених. Тому в міжнародному праві існує поняття насильницьке зникнення і свавільні затримання. Це саме те, про що ми говоримо, коли ми говоримо про цивільних людей, яких захоплюють росіяни, позбавляють їх зв'язку із зовнішнім світом щонайменше на 30 днів, так званий режим «інкомунікадо», коли немає у людини доступу ані до правової допомоги у вигляді адвоката, ані до рідних, не повідомляється рідним, де ця людина, що. Тобто зовсім ізолюють від зовнішнього світу, це один із способів такого
такого психологічного тиску і чинять, в тому числі, фізичний тиск для того, щоб вибивати потрібні зізнання. І потім ми бачимо ці відео, де українські цивільні полонені, і в тому числі журналісти, вони зізнаються в чому завгодно. Єдина цінність таких відео – це те, що, якщо ми бачимо такі відео, це дуже нас радує, тому що, по-перше, Росія підтверджує те, що людина у них, і це дуже важливо для нас, тому що поки немає такого підтвердження, то з людиною можуть зробити все, що завгодно. І друге, те, що наш колега або наша колега, вони живі. Це єдина цінність таких відео. Все, що там ви чуєте потім на цих відео, воно не має жодної цінності. І так само, чому ми не говоримо слово «обмін», коли йдеться про цивільних полонених. Ну, як писав Ігор Козловський, він багато говорив, і я вважаю, що з його смертю ми втратили дуже велику, ну, не просто таку велику людину, а і людину, яка дуже добре знається на темі цивільних полонених і на цій темі. Ми багато з ним спілкувалися з цього приводу. Він говорив, що люди – це не товар, і не можна використовувати слово «обмін», коли йдеться про… Ми будемо говорити про взаємне звільнення або про звільнення. Взагалі-то, ну, взаємне звільнення, знову ж таки, ми використовуємо цей термін «взаємне звільнення», але пам'ятаємо, що цивільні повинні бути звільнені без жодних умов, а за міжнародним гуманітарним правом. Тобто, ну, немає ніяких підстав у Росії українських громадян, цивільних, в тому числі журналістів, хапати, тримати, катувати і тощо. Тому от я прошу на цю термінологію зважати. У нас також існує реєстр осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, він називається. Реєстр, одразу скажу, що він неповний, але Україна взяла на себе зобов'язання скласти такий реєстр, комунікувати із сім'ями і повідомляти їм від імені держави про те, як іде розслідування, де їхня людина, ну, чи встановлено перебування цієї людини тощо. Хто може повідомити про зникнення людини на окупованій території, як ви думаєте? Варіант один – рідні на окупованій території. Хто за цей перший варіант? Підніміть руки. Перший варіант є. Рідні на підконтрольній території. Хто за цей варіант? Так. Будь-хто. Так, насправді будь-хто може повідомити про зникнення людини. Є різні канали, як канали телефонні, канали електронної комунікації, можна письмово прийти в поліцію, написати заяву. Будь-хто може повідомити редакція, можуть повідомити колеги. Не обов'язково це можуть бути рідні, може повідомити громадська організація, наприклад, як Національна спілка журналістів України. У нас були такі випадки, коли до нас звертаються з проханням повідомити про зникнення журналіста через те, що його рідні, там, наприклад, або немає рідних, які можуть це зробити, або з певних обставин вони, ну, не можуть це зробити. Може повідомити державна установлена, орган державної влади, якщо йому стало відомо про це. Одним словом, будь-хто може подати цю заяву про зникнення людини. А куди можна повідомити про зникнення людини? Я думаю, що ви можете знайти інформацію у відкритих джерелах. У нас є конкретно координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Нехай вас це не збиває з пантелику, тому що, ну, так називається у нас поводження з військовополоненими, тому що до недавнього часу тема цивільних полонених у нас взагалі була, ну, в державі невидимою. Невидимою в тому числі для тих органів, які мають цим займатися. Потім завдяки
тиску громадськості завдяки тому, що правозахисники та і самі колишні полонені, вони стали привертати до цього увагу, завдяки цьому цією темою стали більше займатися. Доручено цим займатися координаційному штабу. У нього в назві є споводження з військовополоненими, але насправді він займається як військовополоненими, так і цивільними полоненими. Але з досвіду я скажу, що найперше і найкраще – це іти все-таки до Національної поліції і подавати заяву до Національної поліції. Це те, що ми радимо родинам, якщо вони опиняються в такій ситуації, це одразу те, що ми радимо їм подавати заяву до Національної поліції. Хто може отримати, якщо заява подана, якщо людина зникла, то хто може отримати інформацію про те, що із цією людиною? Наприклад, людина зникла, але потім стає відомо, що її утримує Росія в певній установі. Або людина зникла, і потім відомо, якщо це військовослужбовець, стає відомо, що він у полоні, і це підтвердив Червоний Хрест. Хто може отримувати цю? Правильно. Правильно. Тобто варіант один і варіант два. Рідні та адвокати або законні представники. Адвокати і законні представники часто це дуже важливо для тих, хто не має рідних на окупованій території і немає, або ці рідні, вони похилого віку, вони точно не будуть цим займатися. Тому от варіанти, коли вдається знайти адвокатів, зокрема для журналістів, які затримані у Херсонській області, і ці адвокати з Криму, тому що, вибачте, на окупованій частині Херсонської області немає правників зі знанням російського законодавства. Тому це дуже дорого, я хочу сказати. Ми знаходимо тоді можливості через міжнародних партнерів, щоб вони оплачували ці адвокатські послуги. Це не всі згодні на це, але це дає можливість отримати підтвердження від російської сторони про те, що наш колега чи наша колега, вони в певному місці, що їх утримує Росія. І це дуже важливо писати такі запити саме для тих, хто перебуває на окупованій території. Зокрема, таким чином ми дізналися про перебування, про те, що Росія підтвердила перебування Вікторії Рощиної, про яку ми не знали нічого 9 місяців. Так. Коли цю інформацію, зокрема, от наша колега-координаторка Дніпропетровського центру, вона дізналася від батька Вікторії, тому що батькові прийшла відповідь від Міністерства оборони Росії про те, що Вікторія утримується там у них. А ми місяць не видавали цю інформацію, не маючи згоди від рідних. Тобто отримувати цю інформацію ми, як журналісти, можемо від родичів, але ми повинні спитати згоди і оцінити можливі наслідки. Тобто десь місяць ми цю інформацію не могли оприлюднити, і лише через місяць після того, як батько отримав цю відповідь, ми в комунікації з ним дійшли згоди, яким чином ми будемо це подавати, і ми дали таку інформацію. Це була дуже важливий етап у висвітленні завжди теми. Так, це ми розповіли про хто може. Перша новина про зниклу людину. Коли ви дізнаєтеся про те, що або вам повідомили про те, що зникла людина, чи це журналіст, журналістка, громадський активіст, активістка, там діяч культури, або якась інша цивільна особа, то які із цих відомостей ви повідомляєте? Номер один – ім'я та прізвище. Як ви думаєте? Так? Так чи ні? Так. Хто сказав ні? Це може бути небезпечно для людини, яка знаходиться в полоні. Наш другий мікрофон хотіла спитати. Так, можна.
Як перша новина. Так, як перша новина. Я сказала ні, не повідомляти першою новиною в медіа, тому що це може бути небезпечно для людини, яка знаходиться в полоні, та навіть для її рідних. Так, дякую. А ті, хто сказав так, поясніть, будь ласка. Ну, справа в тому, що ми вже мали таку практику на Запоріжжі, якраз мелітопольські наші журналісти, а першою потрапила під цей каток журналістка з Розік, вона то запорізька, але вона поїхала до Ордовичу в Розіку, і там її застала війна. Вона допомогла пораненим нашим, коли ще відбивалися, та її здали свої ж земляки. Ми повністю називали прізвище і воювали за неї. То ми знаємо, що це допомогло, бо її таки звільнили. Так, дякую. Я відкоментую тут. Ми говоримо, ім'я і прізвище називаємо, якщо ми точно знаємо, що окупанти, які людину затримали, вони знають про те, що це за людина, що це журналіст чи журналістка, якщо їм точно це відомо. Якщо ми розуміємо, що людину могли затримати просто випадково, за порушення комендантської години, умовно кажучи, так? Тобто ця людина затримана росіянами, але росіяни не знають, що це за людина. Ну, просто за порушення комендантської години на 15 діб там, чи на скільки. То тоді ми не називаємо цього прізвища. І для того, щоб не давати в руки додаткові аргументи або напрям пошуку, що там треба пошукати про цю людину. Тобто, вперше, чи ми називати прізвище, чи ім'я, чи ні, це ми думаємо, чи ми не зашкодимо цим. Якщо це, я ж кажу, що там було затримання за діяльність, не пов'язана з журналістикою, на перший погляд, так. Місце останнього перебування. Чи ми повідомляємо, де це було? Де це було? Людина, де це? Так, ну, я тут згодна з вами. Політичні погляди і громадянська позиція. Ось, скільки я всього начиталася. Да? Там, український патріот, боролася з окупантами, волонтерила для ЗСУ там, впродовж 10 років і таке інше. Хто за те, щоб це писати? Ні. Часто це пишуть рідні. Я бачила, бувають рідні, от вони пишуть, виставляють фото, шукаємо, зникли там мій брат, він такий-то, такий-то, і значить, вони видають оцю всю інформацію, допоможіть знайти там українського патріота і таке інше, а в коментарі приходять ще й люди і ще й додають. Ну, якщо це журналіст чи журналістка, то мій шлях, я завжди йду тоді і прошу прибрати це. І в мене були такі випадки, коли я просила медіа прибирати інформацію і просила користувачів соціальних мереж, їхніх знайомих, також прибрати інформацію. До речі, сьогодні там ми в кулуарах зустрілися із однією колегою, з якою згадували такий випадок, коли справді вони прибирали цю інформацію. Скажіть, будь ласка, це про цей випадок, це дуже важливо. Коли давали інформацію про Левченко, Валентина Манжура, Запоріжжя, Центр журналістської солідарності. Коли ми давали інформацію про Іру Левченко, нам надали її фотографію у вишиванці. І ми з пані Ліною порадилися і вирішили її просто замінити, тому що вже є громадянська позиція. Вони на це реагують, як знаєте, це подразливість ці. Тому так, ми для нас боялися, це було дуже важливе рішення, тому що перша фотографія, яку ми отримали від колег, фотографія зниклої журналістки Ірини Левченко, це була її фотографія в вишиванці. Ну, зрозуміло, що треба було знайти щось нейтральне, і тоді я просила, і ми чекали, поки у нас з'явилося якесь нейтральне фото Ірини. Але треба думати про те, як це сприйме ті, хто утримує цих полонених, та сторона. Якщо це буде для них приводом для додаткових якоїсь тиску на людину або пошуку чогось такого, якогось, що, на їхню думку, може її скомпрометувати. А наявність рідних на окупованій території. Чи даємо ми інформацію про те, що рідні цієї людини затримані, вони мешкають там, у них там є те-то. Ні. Так,
Так, тому що ми, ну, ми не маємо згоди, за винятком, якщо самі рідні згодні, і вони готові про це говорити, що так, ми тут. Якщо ні, то ні, ми цього не даємо. Хвороби і медичні діагнози. Чи ми, да, а ну давайте тут поговоримо. Так, так, будь ласка. Бувають такі хвороби, де обов'язково треба про це зазначати і робити акцент, що людина не може без деяких ліків вижити, або це цукровий діабет, або онкохворі, або якісь хронічні захворювання. І якщо це так, то у людини може загостритися її стан, і про це треба говорити. Взагалі у нас в країні є таємниця медична. Ну, якщо це рідні, рідні, якщо про це говорять, і вони якби переживають, що людина не отримає належної медичної допомоги, перебуваючи в російському полоні, то на цьому треба наголошувати, і це може допомогти вплинути на те, щоб їй хоча б якісь пігулки все ж таки давали. Так, дякую. Так, Дмитре, у вас було теж повністю згоден. Так. Тут в такому самому ключі, як ми, що стосується ім'я, імені і прізвища, як персональних даних. Медичні діагнози – це персональні дані. І для поширення персональних даних без згоди людини повинні бути дуже обґрунтовані підстави. Це може бути згода рідних, або, наприклад, самі рідні вам розповідають про те, що вони стурбовані. Це може бути якась інформація, яка раніше була поширена, тобто ви знаєте, наприклад, що ця людина, вона потерпає там від серцевих нападів тощо, і це раніше поширювалося, сама людина про це говорила, то ми знаємо, що є така загроза. Але якщо окупанти не знають, наприклад, про якусь загрозу для людини, і ми їм підказуємо шлях, яким чином її з нею швидше покінчити. Да. Тому тут ми, да, яким чином можна шантажувати. Тому тут ми дуже-дуже обережно. Зараз так, якщо йдеться, наприклад, тут ми, є багато випадків, коли ми говоримо там про Ірину Данилович, так, кримську журналістку громадянську, яка втратила слух на одне вухо через відсутність медичної, належної медичної допомоги, у якої підвищився тиск тощо. Це тема, про яку ми говоримо публічно і привертаємо таким чином увагу. Але це те, що ми знаємо від її захисників, від його, її покійного батька, тоді ми це дізнавалися. Тобто це публічна інформація. І це інформація має велике соціальне, суспільне значення. Тобто інформація великого суспільного значення, ми оцінюємо, а якщо вона так, таке значення має, тоді ми говоримо про ці діагнози. Але не підказуємо окупантам, як просто прикінчити людину пошвидше, якщо вони... може, да, от, наприклад, провагітність може бути. Це може бути, ну, наприклад, да, якщо справді людина може не обходитися, або алергії на якісь певні речовини може бути, напади астми тощо. Яким чином це можна просто пошвидше зробити? Тому тут обережно. Журналістська діяльність. Чи ми вказуємо про журналістську діяльність у самій першій новині? Так. Да. Прошу. А тут питання, мабуть, до пана Олега. От коли вас затримали в Херсоні, чи вказували колеги те, що ви журналіст, підняти цей резонанс спільний, щоб пошвидше вас випустили? От, дуже добре. Тоді давайте ми якраз надамо слово Олегу, якщо ми перейшли до цього моменту. Зараз хвилинку. Це у нас там... Мало інформації. Багато інформації ексклюзивної, якої більше ніхто не володіє. Ця інформація навіть могла дозволити людям врятувати своє життя. Вони тоді били мене. Навряд чи це навіть допитами можна назвати, оскільки це просто були якісь крики, залякування, погрози, погрози вбити мене. Ну, справа в тім, що всі полонені під час так званих допитів російських, вони на початку запитують від вашої діяльності.
І я практично не уявляю собі ситуації, щоб можна було приховати, хоча б там день-два, можливо, що ти є журналістом. Але вони самі про це знають або дізнаються практично одразу. Тому я би не приховував би цього факту. Тим більше, якщо, наприклад, людина працює журналістом в якомусь невеличкому медіа і пише там на екологічну тематику. Там, є різні журналісти, так? От. З іншого боку, я так думаю, що мені пощастило тим, що окупанти не знали взагалі всієї моєї журналістської діяльності. Тобто, про що я писав раніше, якби вони дізналися, що у мене були дуже серйозні і максимально резонансні розслідування про MH17, наприклад, то, напевно, історія з моїм полоном закінчилася б зовсім інакше. Або що твій паспорт забирали в Криму? Так, або якщо історія з моїм затриманням в Криму в 2014 році. Вони про це не знали, але тоді такий певний хаос у них існував, бо це було на початку, і я досі впевнений, що мені на руку зіграло те, що мене забрали на початку окупації Херсонської області. Якщо б це було пізніше, а пізніше потім вже, коли я виїхав з окупації, то мене кілька разів шукали. Тобто приходили знову. Я розумів, що рано чи пізно за мною знову зайдуть, але тоді вони вже будуть знати більше інформації про мене. Тому на перших... я вважаю, що потрібен розголос. Тут все індивідуально, дуже важко давати тут універсальні якісь поради. Треба дивитися кожен окремий випадок окремо. От. Але все-таки я за розголос, тому що з моєї практики я ще багато документую воєнних злочинів, спілкуюся з людьми. Я десь близько 50 свідчень взяв за ці роки Великої війни. І історії про те, коли розголос насправді допомагає більше, ніж навпаки. Дякую. А скажіть, будь ласка, Олеже, чи давали ваші батьки на згоду на те, щоб поширювати якусь інформацію про вас? Чи спілкувалися журналісти, консультувалися перед цим? Так, мої рідні спілкувалися з пресою, і на певному етапі вони злякалися. Десь на третій, четвертий день мого перебування в полоні. Мої рідні, я зараз не буду називати, хто конкретно, рідні, так, окей. Рідні злякалися і припинили спілкування і взагалі попросили пригальмувати, взагалі не писати нічого про мене, забути. Ми потім неодноразово цей момент з ними обговорювали. Я вважаю, що вони злякалися, їх можна зрозуміти. Але вони злякалися після спілкування з представниками окупаційної влади, раз. І по-друге, представники окупаційної влади їх запевнили в тому, що зі мною все в порядку. От якщо ви будете мовчати, то, типу, зі мною ще краще буде ситуація. Але оцінюючи те, що окупанти казали моїм рідним, вони їм просто тупо брехали. Тобто вони брали від них передачі для мене, які до мене не доходили. Вони розповідали про те, що мене тримають в Новій Каховці, хоча я вже кілька днів як був в Херсоні. Тобто, вся інформація, яка надходила від представників окупаційних структур, вона була вся брехливою. Дякую, Олеже. У вас є запитання ще до Олега? Так. Ні, це все було в публічному доступі, і я досі переконаний в тому, що окупанти дійсно не знали всієї інформації про мене.
Спілкуючись з іншими людьми, які теж пережили полон, теж подібні історії трапляються. Тобто так буває, враховуючи їхній оцей бардак, який там в окупаційних там структурах і так далі. Іноді бувають історії, коли людину просто беруть за щось, от як згадували, так, за якусь нібито дрібничку якусь, а вже потім під час допитів і під час перебування в полоні виринають якісь історії. Взагалі, підставою для полону може бути що завгодно. Дуже часто бували такі випадки, коли у людині, а вони ж постійно перевіряють мобільний телефон і їхній міст, знайшли фотографію, світлину там 11-го року на тлі українського прапору. Все. Це червона така ганчірка для них. І вже починають про це пресувати, питати і так далі, і так далі. Бувають історії, коли причиною для арешту людини незаконного є там хтось настучав, так? Такі теж історії бувають. Доноси. Так, доноси, да. І мені неодноразово зустрічалися історії людей, коли люди потрапляли, зрештою, на підвал, їх катували, їх били. І потім відпускали, тому що виявлялося, що ці доноси неправдиві. І цим людям вдавалося приховати якусь реальну інформацію. Наприклад, про те, що вони допомагали ЗСУ, Збройним силам України, або там, ну, будь-що. І досі у них такий хаос там у окупантів, що ну, якісь речі, якщо правильно якось відповідати на питання, не провокувати конфлікти під час допитів, так, теж таких випадків дуже багато. Кілька історій мені розповідали, коли полонені там на підвалі кричали «Слава Україні!» і так далі. Ну і, звісно, відгрібали потім по повній. Дякую, Олеже. І якщо ми говоримо про те, як ми можемо підтримати наших колег, ми не ті, хто може сприяти їхньому звільненню, тому що я вам вже сказала, що є правовий вакуум певний, але ми можемо писати історії про полонених, а ми можемо складати списки полонених. До речі, це ж на відміну від військовополонених, рідні цивільних полонених, я не хочу сказати, що вони атомізовані, але вони не настільки організовані, як родичі військовополонених. За окремими винятками, якщо ви приїздите, наприклад, трасою до Димира і перед Вишгородський район, і якщо ви в'їжджаєте туди, ви бачите великий плакат «Звільніть цивільних полонених». Це тому, що для цієї громади історія, коли 300 чоловіків зібрали в приміщенні одного із місцевих заводів і утримували окупанти в березні 22-го року, і серед цих, кого тримали, це і журналіст Дмитро Хилюк, який в цей час перебував у селі Козаровичі у своїх батьків, то це історія. А потім після визволення, після того, як окупанти пішли із Київської області, то вони забрали з собою більшу частину тих чоловіків, які тримали. І сьогодні Дмитро Хилюк, він утримується в колонії у Росії. То для цієї громади це важлива, дуже велика історія. Але більшість із рідних цивільних полонених, на жаль, вони можуть не існувати, не знати про існування один одного і не можуть знати про існування якихось можливості допомоги, в тому числі з боку держави. Тому пишіть, будь ласка, про це. Поширюйте заяви на підтримку полонених. Виходьте на акції. От, зокрема, це акція минулого року, коли команда Національної спілки журналістів України, ми виходили на Майдан разом із ГО «СЕМА Україна» для того, щоб зробити видимою проблему цивільних жінок у полоні. Я тримаю в руках портрет Вікторії Рощиної, ми тримали в руках портрети наших колежанок, тому що на той момент п'ятеро українських жінок-журналісток були в полоні. Зараз теж п'ятеро.
І про те, наскільки важливі такі акції і такі, таке висвітлення для тих, хто вже тривалий час, багато місяців перебуває в полоні. Ми говорили спочатку про першу новину, да, про першу звістку, але для тих, хто вже багато місяців у полоні, це дуже важливо. Ми спілкуємося з усіма, хто звільняється. І громадські активісти, це журналісти. На жаль, це не так часто. Рідкісний випадок, Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу і громадянський журналіст. Ми з ним зустрічалися в Національній спілці журналістів України. Він підкреслив, що, ви знаєте, каже, на всіх, хто ну, так звані політичні, там в російських місцях несвободи чиниться дуже великий психологічний тиск. Не лише фізичні катування, а й психологічний тиск, тому що поряд там люди, які сидять за кримінальні різні правопорушення, і вони кажуть, ну що там, навіщо ти це зробив, сидів би тихо, нічого з тобою не було, або ну що там, допомогла там тобі твоя Україна тощо. І це великий психологічний тиск, коли людина почувається ізольованою, немає однодумців. І будь-які новини і про те, що за людини борються, я вас запевняю, всі кажуть, що ми там про це знаємо. Ми про це дізнаємося від охоронців, ми про це дізнаємося якимись іншими шляхами, але ми знаємо, що за нас борються, і це дуже-дуже сильно підтримує. Те ж саме нам говорив і Микола Семена, кримський журналіст, який також, якого також переслідувала російська влада, якому 2.5 роки було заборонено щось писати взагалі. Взагалі він не міг написати навіть допис у Фейсбуку, навіть подякувати за привітання із Новим роком, для того, щоб його умовний термін не замінили на реальний термін ув'язнення. Він говорить завжди, що такі публікації, такі заяви, будь-який такий розголос, він дуже допомагає, дуже підтримує морально. І незважаючи на те, що це високий паркан і грати, там про це стає відомо. Ми зараз переходимо до етичних аспектів інтерв'ю із полоненими. Я тут перерахувала ті рекомендації, які ми як Національна спілка журналістів України ми поширюємо і як комісія журналістської етики. Перше питання – це підготовка. Будь ласка, готуйтеся до інтерв'ю. Дуже соромно за тих колег, ну просто… які просто на литовищі під час зустрічі групи звільнених українських полонених питають у Сенцова, Олега Сенцова, а скажіть, будь ласка, за що ви сиділи? І це... Представтеся, будь ласка. Да, представтеся, будь ласка. Скажіть, будь ласка, за що ви сиділи? У Ігоря Козловська, скажіть, будь ласка, а вас катували? Ну, розумієте, давайте будемо готуватися до таких речей. Це дуже, дуже відповідальні такі матеріали, які ми готуємо. І зовсім без підготовки поїхати і робити сюжет про визволення полонених, ну, це абсолютний непрофесіоналізм. Обговоріть формати, межі приватної інформації для поширення. Запитуйте про ту інформацію, якої немає у відкритих джерелах. Ось не запитуйте одне і те ж саме, якщо ви можете знайти це в відкритих джерелах. Будьте уважні до потреб людини, заплануйте достатньо часу для того, щоб поговорити. Знайдіть корисні контакти організації, які допомагають. Я би хотіла, щоб про це більше нам розповіла Аліса Коваленко, членкиня правління організації «СЕМА Україна». Це організація, яка об'єднує жінок, які були в полоні або потерпіли від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Будь ласка, так, Аліса. Дякую, дякую. Якраз хотіла трошки розказати про саму Україну. Дякую, що вже все зробили, пані Ліно. Так, я не буду говорити про якісь там капітан очевидні правила. Я думаю, тут всі розуміють, тим більше, що пані Ліна вже перерахувала кілька з них. І ми також пізніше поговоримо про кодекс Мурат. Це унікальний такий рекомендаційний документ, як спілкуватися з постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Далі буду говорити з НПК, скорочено. Ось. І Надя Мурат, це вона представниця такої етнічної групи язіді, яких ІДІЛ просто почав винищувати абсолютно відкрито. Чоловіків просто вбивали, жінок забирали в полон.
Надя змогла втекти з полону і почала потім відкрито говорити про те, що з нею було, про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, про катування. І далі вони разом з Денісом Муквегі, також відомим конгольським гінекологом, який бореться з сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом, вже багато років, і отримав, вони разом з Надією отримали Нобелівську премію миру. І вони розробили оцей дуже-дуже класний рекомендаційний документ. Він рекомендований для різних інституцій, для органів, які збирають свідчення, документують воєнні злочини. Я зі своєї сторони розкажу, ну, навіть не розкажу, просто так подискутуємо, може, про... Тому що я помічала досить часто, що є такі дві крайнощі, коли медійники беруть інтерв'ю, особливо там це пов'язано з сексуальним насильством. Перша крайність – це сенсація, типу шокова інформація, і ніхто не йде глибше і далі, і дійсно взагалі не вивчає тему. О, нічого собі зґвалтували. До речі, про зґвалтування теж, про слово «зґвалтували» ми взагалі не використовуємо слово «зґвалтований». Ми говоримо «постраждалий від сексуального насильства» або «виживший». Взагалі є англійське слово «survivor» або «survivals». Ми говоримо про себе як «виживші», ті, хто вижили, ті, хто пережили. І це дуже важливо, тому що у мене навіть була історія, коли вийшов певний документальний фільм, в якому було написано прямо, типу, титр, «зґвалтовані» там. Класно. Ось це важливо. А друга крайність – це віктимізація. Це коли з тобою розмовляють і такими очами на тебе дивиться, що ніби ти вже помер, тебе поховали і все. Вже на могилі відбувається інтерв'ю. Ось, тобто найважливіше – це ця емпатія, людська емпатія. І просто теж бути, якби спілкуватися досить природньо. Не віктимізувати, також не наголошувати на цьому шоковому елементі. Ось, ну це... З такого важливого і те, що я помічала, тому що ми дуже багато говоримо в нашій організації теж про оці проблеми з журналістами, які там, так, те, що от пані Ліна згадувала, а вас там катували, так вас зґвалтували. Тобто взагалі питання про зґвалтування не має бути. Має бути лише формулювання, чи ви постраждали від сексуального насильства. Тим більше зараз взагалі унікальна сталася річ в цьому секторі сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Вперше почали говорити чоловіки. І мені здається, що це також пов'язано з тим, що з 19-го року існує наша організація «Сама Україна». Завдяки тому, що існуємо ми, і завдяки тому, що в Україну почали приїжджати дуже багато представників різних NGO, які працюють з темою сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, почали працювати з Генеральною прокуратурою, і насправді от вперше з'явився відділ в Генеральній прокуратурі, який працює саме зі злочинами сексуального насильства. І чоловіки почали відкриватися і говорити, тому що ми, я не знаю, ви знаєте, наприклад, що входить в сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, крім зґвалтування, яке всі знають? Погрози, навіть спостереження, коли вас змушують дивитися, як когось зґвалтують, це також ви є постраждалим від сексуального насильства. Навіть катування там, ну, в Херсоні на ІТТ, ми знаємо, дуже багато чоловіків катували таким способом, коли під'єднували дроти зі струмом до геніталій і жінкам до сосків, це також є сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом. І про це важливо пам'ятати. Це не тільки. Примусове оголення, так. Навіть якщо там жінку-чоловіка роздягали там, на блокпосту, навіть це також сексуальне насильство. Ось. І починає, от, по суті, вже з'явилася організація також чоловіків, які постраждали від сексуального насильства. І це унікально у світі. Ми зустрічалися з представницями там Боснії, і у них там знадобилося стільки років, щоб жінки заговорили. Чоловіки, ну, взагалі, там ще пов'язано з релігією. Ну, Косово так само. В Косово, здається, одна жінка єдина говорить публічно про те, що вона постраждала від сексуального насильства. Також пані Ліна говорила, що там невидимі були цивільні полонені, а ще більш невидимі були люди, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом.
тому що це ж соромно. У нас досі дуже високий рівень стигми. Он в Херсонській області жінка повісилася, тому що ну, вона була, вона постраждала від сексуального насильства, і її загнобили просто мешканці цього села, тому що вони вважали, що вона сама винна, що вона там ходила до росіян, і вона не витримала і повісилась. Тобто це говорить все ж таки, що цей рівень стигми, він досі присутній в нашому суспільстві, і ми теж як організація намагаємося говорити з громадами, тому що людина там після полону, більшість жінок, які постраждали від сексуального насильства, вони пройшли полон, тортури. Тобто це не лише, і це комплексна річ. Це, тобто тут важко, ти не тільки працюєш з цією травмою, а тут купа травм, ще перебування в окупації. А якщо людину забрали всі її родини, у нас одна з членкин нашої організації, їх забрали всією родиною. Її, чоловіка і сина. І сина катували в камері так, щоб вона могла чути, як кричить її син, який казав: «Мамочка, скажи їм все». Ось. І це, тобто, це посилює взагалі, ну, всі травми, вони посилюють одна одну. Ось. Тому, звісно, важливо, коли ми спілкуємося з полоненими, людьми, які були в полоні, бути максимально емпатичними. І завжди ми говоримо про цей підхід, навіть говорячи про кодекс Мурат. Це абсолютно людиноцентристський підхід. І ті рекомендації для правоохоронних органів, там, Генеральної прокуратури, СБУ, вони так само мають головний елемент цієї емпатії, людиноцентристського підходу. Ось. Дякую. Дякую. Я покажу цей скрін із кодексом Мурат з загальними принципами. Власне кажучи, ми про це поговорили вже. Так, прошу, я маю, бачу запитання. Будь ласка. Давайте мікрофон, тому що у нас пишеться. Так, так. Дякую вам за те, що ви підняли цю тему, і дякую, пані Алісі, вам за інформацію. І я хотіла дещо уточнити. Як ви слушно сказали, що люди не усі знають, що означає «постраждали від сексуального насильства». Скажіть, будь ласка, чи на вашу думку буде коректно, якщо, ну, наприклад, є інтерв'ю для документування, ну, в певних обставинах, якщо в людини запитати, чи постраждали ви від сексуального насильства, переважна більшість людей справді буде думати, що мова йде саме про зґвалтування. Але чи коректно, ну, людина якби може відповісти, що ні, хоча з того, що ви говорите, виходить, що так. Чи коректно, на вашу думку, уточнювати, пояснювати, що це означає? Ну, я не про те, щоб там питати, чи вас зґвалтували, але про те, що, ну, там, починати від, якби, ну, вибачте на слові, від градації, та від того, там, чи примушували роздягатися до ну, руху вище, чи некоректно, скажіть, будь ласка, дякую. Так, відповісти? Так, будь ласка, Аліса. Я думаю, що це, ну, максимально коректно, і я думаю, що про це дуже важливо говорити. Ми так само, коли ми проводимо лекції з обізнаності в громадах, ми про це постійно говоримо, тому що людина може навіть не знати, що вона постраждала від сексуального насильства. І що важливо документувати злочини, важливо, що ця людина буде свідчити, і також ця людина може отримувати допомогу. До речі, я дозволю собі сказати трошечки про те, що Україна стала єдиною країною в світі, взагалі в історії світовій, коли почали виплачуватися репарації, проміжні репарації постраждалим від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це не гроші Росії, там не з заморожених якихось російських активів. Це зараз нам допомагає Франція, Великобританія, тобто це якби гроші наших союзників. Але все ж таки це вже унікальна розроблена схема, яка може далі застосовуватися вже, коли ми будемо розробляти оці всі механізми, як виплачувати репарації. Ось, ну і так, щодо вашого запитання, так, я вважаю, що треба говорити і більше говорити про це.
Так, дякую за запитання. І, до речі, тема проміжних репарацій – це одна із тем для журналістів. І це те виправдання. Тому, коли ви спілкуєтеся із потерпілою чи з потерпілим, завжди є повинна бути якась висока мета, заради якої ви знову людину занурюєте в ті події, які вона вже пережила чи він пережив. А цією метою може бути, в українському, наприклад, законодавстві немає поняття «людина потерпіла від СНПК». Немає. От СНПК є, а поняття такого немає. Тому от проміжні репарації – це той формат допомоги, яку можна дати держава. І, до речі, громадські організації, журналісти, ми довго боролися за те, щоб такі проміжні репарації запустили, і щоб люди, які потерпіли від СНПК, щоб вони мали право отримати цю допомогу. Тому от якщо ви готуєтеся і проводите це інтерв'ю, то щоб просто задовольнити, якби порозважати вашу аудиторію різними такими подробицями, чи для того ви розпитуєте про ці деталі, і ви говорите про ці деталі, для того, щоб задокументувати воєнний злочин, для того, щоб допомогти потерпілим, щоб, наприклад, написати про те, чи працює допомога, соціальна допомога та інші форми допомоги, юридична, там психологічна, комплексна допомога потерпілим в Україні. І ви наводите там приклади, як це працює. Я ще хочу сказати, що важливо говорити, особливо, коли ми говоримо про тему СНПК, говорити людині, що сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, це визнаний міжнародним правом воєнний злочин, який також в тому числі може розслідуватися в міжнародному кримінальному суді. І ваше свідчення, те, що ви говорите, це також ваша зброя, якою ми можемо боротися з Росією. Це також зброя, наші свідчення. І те, що людина не мовчить і розказує про те, що з нею сталося, це важливо. І от коли ви будете працювати з постраждалими від СНПК, тому що це супер така тема чутлива, то ви можете про це говорити. Ось. Дякую, Аліса. Я хочу тут вам показати, це посібник для журналістів в рекомендації з висвітлення сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, що потрібно знати журналістам. Це посібник створила Національна спілка журналістів України в рамках нашого проєкту із фондом МУКВЕГЕ, де ми тренували, ми провели 7 тренінгів для журналістів у регіонах. І авторка цих рекомендацій Ольга Боголевська, яка у порядниці була, вона, да, я побачила, да. Дякую, Ольга, за те, що ви доклалися до цього. У нас у Національній спілці журналістів України на сайті можна знайти цифрову версію, також цю паперову версію ми поширюємо серед учасників наших тренінгів. Ми сподіваємося, що ця освітня робота ще, що ми зможемо продовжити її, тому що справді дуже багато. І за час наших тренінгів і зустрічей з журналістами накопичилося кілька прикладів, які хотіла б з вами обговорити. Між жертви рідко готові говорить о произошедшем. Иностранным журналистам, работающим в Украине, удалось записать несколько свидетельств. Съемочная группа BBC встретилась с 50-летней Анной, жительницей села в 70 километрах от Киева. По словам женщины, 7 марта в ее дом ворвался молодой чеченский солдат. Под дулом пистолета он отвел меня в соседний дом. Приказал: раздевайся, или я тебя пристрелю. Потом он начал меня насиловать. Пока он меня насиловал, вошли еще 4 солдат. Я думала, что мне конец. Но насильника забрали. Больше я его не видела. Когда Анна вернулась домой, она нашла своего мужа раненым в живот. Он умер через 2 дня. Другую историю агентству «Франс Пресс» рассказала Елена из Херсона. Ее имя изменено. Город до сих пор оккупирован. Женщина вспоминает. 3 марта в магазин, где она была, зашли русские военные. Показал мою сторону пальцем и сказал: вот она, бандеровка. Из-за нее началась вся война. Из-за таких, как они... Потому что они очень много там гавкают в центральной Украине. Во всем виноваты они. Вот. Он сказал: это она, жена военного. Я даже не успела дойти домой. И не успела. Они сзади в двери зашли. Я не успела взять телефона. Я не успела ничего. Они просто молча повалили меня на кровать, молча придавили автоматом, раздели. Ну, где-то от 3 дня, в 4 часа утра они ушли. Они просто ушли.
противно. Очень противно. Жить не хочется. Так, а хто мені скаже, які помилки були допущені в цьому відео? Які порушення етичного кодексу? Так, я буду передавати мікрофон. Ага, будь ласка. Ну, як я зрозуміла, на першому відео вони хотіли приховати людину, її ім'я, там зовнішність, але показали, де вона живе, її будинок, який можна впізнати, особливо її там односельчанам. І, як на мене, друга частина відео занадто емоційна. Дякую. Ще, будь ласка. Плюс на другому відео незмінений голос жінки. Теж її односельчани можуть її впізнати. І той кадр, який був використаний для перебивки телевізійної, ці прикраси, це теж можуть бути односельчани цієї жінки можуть впізнати, бо якщо це невелике якесь селище, то відповідно це все теж ознаки, за якими можна ідентифікувати людину. Так, цілком згодна. Чотири каблучки дуже характерні, дуже такі. Так. Це було так, ще хтось відкоментує так, тому що там є ще моменти, на які потім передасте колись. Ну, загалом я згодна з колегами. У нас в етичному кодексі журналістів є така норма, що відмова від шокуючих матеріалів, так, і, наприклад, цей матеріал може дійсно шокувати людей, тобто ці подробиці, і, можливо, їх треба було висвітлювати більш м'яко, так, і коли жінка починає в істериці, тобто в неї починаються сильні емоції, журналістка просто стоїть дивиться, так, тобто якщо з погляду глядачів це може їх шокувати, якщо ця жінка потім подивиться матеріал, вона також може отримати дабл травму через те, як висвітлили її емоції, можливо, вона не хотіла, щоб показували такі її емоції, так. Дякую, я прошу передати, там ще була думка. Дякую. Також я думаю, що занадто детально було показано житло людини і занадто було детально показано двір. Також прикраси, детальна зйомка, я думаю, що це неправильно. Дякую. І ще прошу передати. Підійдіть, будь ласка, да, може ближче. Ну, да, окрім того, що тут висвітлено чітко локацію, де проживає, мені якось інтеру, то, в принципі, тут півгодини роботи визначити її будинок, але в питаннях таких гострих етичних, то я би підійшла геть по-іншому до цієї історії. По-перше, це ретравматизація, по-друге, це людина переживає вдруге, втретє, всоте цей досвід, і, можливо, варто було б зробити інтерв'ю оф-рекордом, максимально, як можливо, подати інформацію вже як голосом наратора, який зачитує репортаж, точніше, сам сюжет, але також без таких відвертих деталей. Дякую. А я хочу звернути вашу увагу. Ви звернули увагу і в першому, і другому фрагменті місце, де записувалося інтерв'ю. Що ви про це скажете? Ви маєте на увазі, що це публічне місце і що жінка не може бути відвертою і відкритою? Вона не може почуватися в безпеці. І вона знає, що навколо багато людей, і вона не почувається безпечно. Це другий фрагмент. А перший фрагмент, коли жінку записують удома, у дворі, там, де все сталося. Розумієте, це абсолютно заборонений прийом приходити до жінки, яка потерпіла від сексуального насильства, і розпитувати її про те, що сталося, в тому місці, де це сталося. А це дуже часто, слухайте, ми стільки отримуємо, мабуть, Аліса підтвердить, запитання, прохань від журналістів, а давайте ми приїдемо до вас додому, і ви нам розкажете. Так, так, це... Це якраз про другу крайність, тому що ми часто якраз входимо в другу крайність. Унікальна річ, після 22-го року, мені здається, ми вже вийшли, ми досягли чогось, що ми вийшли зі цієї стадії жертви. Але чомусь ми досі максимально віктимізуємо жінок. Тобто чому ми не думаємо про те, що деякі жінки готові публічно говорити? І жінки в нашій організації для нас дуже важливо говорити публічно. Тому що теж ця віктимізація, оце блюр, давайте заблюримо все, давайте зробимо просто, може, чорну пляму, типу, ну, просто виріжемо. Але треба також говорити про те, що ми боремося зі стигмою
тим, що ми можемо публічно говорити. І давайте про це не забувати. І коли ми також говоримо з жінками, чоловіками, які пережили сексуальне насильство, важливо це також проговорювати. Тому що цим самим, що ми блюримо там все, це типу соромно. Ну, тобто зрозуміло, що є питання конфіденційності, і ми про це говоримо з постраждалими. Але треба не забувати, що для когось це важливо говорити. І хтось, можливо, навіть поки що не розуміє, наскільки це важливо. Ось, і, ну, ми намагаємось це робити якби, серед, в середовищі наших жінок. Але це також важливо робити журналістам, здається. Дякую. Запитання є? Прошу. Да, питання до вас і до всіх. Іноземні медіа, ну от ви кажете, що дуже емоційне, не можна те, не можна те. Вона не погодилась обличчя показувати. Як іноземним журналістам висвітлити цю, да, цю проблему? І так, щоб було цікаво, і щоб це було суспільно важливо. О, дякую. Я, це підводить мене до наступних слайдів. У мене є ілюстрація до цього, да. Але ще спочатку одне завдання для вас. Я думаю, це буде легко. Заголовки і цей. Військовий розповів, як спробувати захиститись від зґвалтування. Овдовіла і тричі зґвалтована історія матері, над якою знущалися окупанти. Ну і так далі. Тобто я вам сказала, що у нас зібралася вже ціла колекція цього, як не треба висвітлювати тему. Сексуальне насильство – це воєнний злочин, від якого неможливо захиститися. Неможливо. Тобто ви таким чином тим жінкам, які потерпіли, даєте сигнал, що от вони просто не захистилися. Їм треба було захищатися належним чином. От військовий розповідає, як захиститися. А ті просто не захистилися. Можна було цього, від цього врятуватися? Не можна. Не можна, тому що прийшли окупанти, прийшли росіяни, які зневажають будь-які правила, будь-які закони війни і будь-які правові норми, міжнародне законодавство. Ну і це те, про що говорила Аліса, овдовіла і тричі зґвалтована. Для чого це підкреслення, розумієте? Ми пишемо на таку драматичну тему і про такі дуже про такі чутливі речі, які не потребують додаткового підсилення емоцій. Тобто емоції і так викликає ваш текст або ваше відео. Так, прошу. Дмитре, а потім ви. Але ж якщо не писати, ну, оці клікбейтні заголовки, вони працюють. І якщо так не писати, і оце суспільно важлива тема, на неї ніхто не прочитає і не буде знати її. Так. Прошу, передайте. Я не оправдовую. Ні, це да. У нас дискусія, тому ми слухаємо всі думки. Прошу. Я також дозволю собі не погодитися частково, бо, на мою думку, по-перше, ну, бо ми якось, як здається, так сконцентровані на більш негативних прикладах, які вишукуємо. Але якщо подивитися разом з тим на позитив від навіть попереднього матеріалу, окрім слушних порушень, про які говорили колеги, по-перше, дуже добре, і я вважаю, що це великий прогрес, що ця тема в принципі висвітлюється. Друга історія, що стосується цих матеріалів з «Української правди». Я от пам'ятаю, що навіть коли особисто побачила цей матеріал, щоб робити, якщо потрапили до рук гвалтівників під час війни, я його прочитала, тому що ну як, і зробила там собі певні внутрішні та такі маркери, тому що, по-перше, люди починають більше цим цікавитися, розуміти, що таке стається і трапляється. Насправді, звичайно, що немає універсального рецепту, але якщо навіть ті інформації, ті поради, які може потенційно прочитати людина, яка опиниться в якійсь там, ну, ситуації різнопланові. І якщо вона зможе дослухатись і хоча б щось одне зробити, і потенційно є хоча б шанс, що це її збереже від зґвалтування, то мені здається, що від цього більше користі. Я пам'ятаю просто історію, яка
вже завершую. Коли розповідала одна людина, з якої я брала інтерв'ю, що під час Другої світової війни, а це була літня жінка вже така, під час Другої світової війни вона розповідала, що коли вони були в окупаціях, то дівчатам фекаліями намазували дівчат, волосся, всі, щоб вони викликали огиду і не були зґвалтовані. То коли ця жінка з усією цією родиною потрапила в таку саму окупацію вже під час російського вторгнення, вона, знаючи цей досвід, робила те саме. Якби наскільки їх це захистило чи не захистило, питання відкрите, але принаймні такого з їхньою сім'єю не сталося, і вона вважає, що таким чином вона хоча б якось могла на це вплинути. Тому мені здається, що що стосується цих матеріалів, то більше переваг, ніж недоліків, на мою особисту думку. Дякую. Дякую. Я просто хочу звернути увагу, що просто тут заголовки дуже категоричні. Одна справа – це сказати людям, будьте підготовленими, зробіть те, що ви можете зробити для того, щоб підготуватися. А інша справа – сказати, що можна врятуватися або захиститися від цього. А від цього неможливо захиститися. Тому таким чином ми виправдовуємо насильника, що можна ж було захиститися від цього. Тому готуватися – треба знати про якісь методи підготовки, як сказала колега, треба. Але говорити про те, що від цього можна захиститися або цього можна уникнути, це означає, як тоді почуваються ті жінки, які цього не уникли. У яких не було можливості часу, можна знань тощо. І ще я хотіла, ми говорили про те, як висвітлюють іноземні медіа, як їм висвітлювати сексуальне насильство, для того, щоб це було, ми розуміємо, що для того, щоб достукатись до іноземної аудиторії, потрібні конкретні історії, історії, які би пробили оцю от броню, і які би були конкурентоздатними. Це картинки за пошуком сексуального насильства, пов'язане з конфліктом. Це картинки от типові, які використовуються в цьому. Це просто скрін із пошуку картинок. І далі я вам покажу. Це Global Mail, канадська газета, яка опублікувала матеріал про українок, потерпілих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це конкретні історії українок, з якими поспілкувалися журналісти. І фотографиня Ольга Іващенко, українська фотографиня, яка працює для Global Mail, вона стала однією з призерок нашого конкурсу на кращі матеріали з висвітлення сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Подивіться, як вона проілюструвала, як газета ця, як проілюструвала матеріал про СНПК. Що ви можете сказати про ці фото? Правда? Ви на цих фото не бачите людини жертви. Так. Ви не скажете про це, що ця жінка жертва. Це термін, який заборонено, який дуже віктимізує і дуже травмує тих, хто пережив насильство. Це, по-перше. По-друге, це молода жінка, яку відчувають, у неї є свої інтереси, вона доглядає за собою. І це жінка, яку ви можете зустріти на вулиці, яка буде жити поряд із вами, буде по сусідству поряд з вами, може працювати з вами, і ви ніколи не дізнаєтеся, що з нею сталося. Це означає, учить нас бути уважними до тих, хто поряд, тому що ми ніколи не знаємо, що з ними могло статися за цей час, і що у них в душі, що вони пережили. І водночас це учить нас ставитися до них просто як до людей, з якими ми разом працюємо, спілкуємося, дружимо і можемо просто перетнутися. От я вважаю, що цей підхід, от на наш погляд, оцей підхід західних медіа, це не клікбейт, це не погоня за якимись переглядами і за охопленнями, але це дуже доречний, дуже коректний і підхід із повагою ставитися до потерпілих. Так, будь ласка, дайте, будь ласка, мікрофон.
Мене звуть Оксана Чорна, пресофіцер 53-ї бригади. Я ще один такий підхід хотіла би зазначити, бо я робила виставку про військових дівчат. І в нас в бригаді служать кілька дівчат, які після полону були військовополонені з Волновасі. Потім повернулися, їх обміняли, і вони повернулися до служби, хоча вони мають право звільнитися з армії, це по закону. Я робила виставку, і ось... таку фотографію включила до виставки, бо дівчина, яка в нас служить, вона відмовилася, вона не хотіла показувати своє обличчя, і вона розказала свою історію, що за саме за цей, за цю татуювання її били і катували, бо вона мала цей татуювання під серцем. І вона дуже охотно все показувала, розказувала. Дуже мені не потрібно було задавати якісь питання. Тут її історія є в подробицях, що з нею зробили, і яке важливе було це татуювання. І тому я вирішила включити саме таку фотографію. Зараз вона, наприклад, на наступну виставку я теж хочу зробити її фотографію. Вона вже хоче обличчя показувати, бо всі дівчата були з обличчям, вона без. І зараз вона зробила два татуювання ще на руках. Тобто, щоб показати, що полон її не зломив, що вона додає ще татуювання, продовжує служити. І це якби ідея така. І тут, крім фотографії, є її історія. Тобто, це теж варіант. Людина, яка підходить, бачить татуювання і ну, читає, чому саме ця фотографія і таке зображення представлено на виставці. Чудова історія. Дякую вам за те, що ви додаєте ще один приклад. Дякую, Ольга. Так, це у нас підсумки цього конкурсу. Ми дуже раді, тому що ми коли започатковували цей наш проєкт із тренінгів для журналістів, ми буквально там на пальцях однієї руки можна було прочитати публікації в українських медіа або бачити якісь відео. А тепер ми отримали на конкурс понад 30 матеріалів. Це тішить, що тема стає більш видимою. І, як сказала Аліса, це змушує, ну, якби спонукає інших людей про це говорити, відкривати своє обличчя. Так, Аліса, хотіла додати. Ну, я, насправді, хотіла додати до якраз... цієї не часто підходять до цієї теми, ну, типу, так, розкажіть вашу історію. Але насправді можна піти глибше. І якщо ми говоримо навіть там про нашу діяльність, наші організації, там у нас, я просто хотіла навести приклад останньої роботи з New York Times, тому що, от, скажімо, вони висвітлили нашу роботу з лекціями обізнаності в громадах. І це класно, тому що самі жінки, які пережили СНПК, в своїх селах розказують в громаді, як взагалі можна, там, до кого можна звернутися, до якихось правоохоронних органів, якщо у вас є постраждалі, як можна їм допомогти. І це переводить, знову ж таки, з цього образу жертви в активну жінку, яка, те, що Ірина, голова нашої організації, часто говорить, це перетворити свою травму в посттравматичний зріст. І це дуже важливо в цій темі. Дуже важливо. І не тільки в цій, насправді, і в темі взагалі полонених. Це дуже важливо на цьому акцентувати. Показувати цю активність, що людина не в цій стадії жертви, а що людина далі йде і щось робить. І це також класно для інших, хто буде читати ці матеріали, тому що вони будуть бачити цей приклад, цей позитивний приклад зміни. Це дуже класно для закінчення, завершення. Ми, на жаль, у нас час вичерпаний. Я би хотіла надати ще слово Олегу для завершального такого підсумку цієї дискусії. А тут ви бачите, я пригортаю і на останньому слайді ви побачите QR-код для скачування цієї презентації. От, переглянути презентацію, ви можете скачати її, завантажити, тому що далі ми не будемо поширювати. Я хотів би закликати колег лише писати про ці історії, про викрадення людей, про воєнні злочини окупантів в Україні, тому що це дуже важлива робота. І я, здається, вже говорив про те, що я переконаний в тому, що про випадки викрадення людей, зникнення людей варто писати. Так, близькі люди, рідні люди не завжди розуміють, тому що вони налякані, окупанти їх залякують.
Так, кожен випадок треба розглядати індивідуально, треба брати на себе таку відповідальність. Так? Але я не знаю випадків, коли от замовчування цих історій воно приносило більше користі, ніж навпаки. Тобто це треба про це говорити. Дякую. Я хочу подякувати нашим спікерам Олегу Батуріну, Алісі Коваленко. Шановні друзі, да, дуже вдячні вам. Я вважаю, що якраз вибір спікерів для нашої панелі був дуже-дуже просто влучний. І дякую вам за активність. Дуже активна, вдумлива аудиторія. І я сподіваюся, що ми разом із вами будемо сприяти підвищенню етичних стандартів в українських медіа. Дякую. Спасибі. Добрий день. Я прошу, скажіть, будь ласка, чи є можливість взяти такого у вас розстроковано? У нас є можливість.